Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Творчість і музика на паузу, а захист батьківщини на впевнений плей. Співак Олег Михайлюта із перших днів війни у лавах територіальної оборони Києва. А паралельно займається збором коштів та іншої допомоги на підтримку армії. Цей народ нікому ніколи не перемогти. Люблю вас. Слава Україні. До бойових рядів тероборони, збройних сил чи то поліції одразу стали й інші співаки: Андрій Хливнюк, Тарас Тополя, Іван Леньо, Мирослав Кувалдін. Я, Кувалдін Мирослав Джонович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу. Тарас Тополя з гурту «Антитіла» охороняє один зі столичних аеропортів, звані бійця тероборони. За зброю взявся, щойно відправив родину на захід країни. Відправивши дітей, сів на велосипед, машину збудав, сів на велосипед і приїхав одразу. Відділ комплектації територіальної оборони. У підрозділі Тараса вже є втрати, але бойовий дух міцний як ніколи. За це тут, зокрема, відповідає командир Ася. Тільняшку покажи. Такий у нас командир. Добрий день. Добрий день, слава Україні. Андрія Хливнюка ви вже точно бачили на спорожнілій Софіївській площі в Києві при повному озброєнні. В гурту «Бумбокс» на весну в планах були концерти у Сполучених Штатах, Канаді, Британії, та все відмінили. Скасувати концерти довелося учасникам гурту «Козак Систем», але ніхто не шкодує. Зараз кожен українець, ким би він не був по професії, він повинен стати до оборони. Це не питання всім брати зброю. Хто не вміє нею користуватися, це не обов'язково. Але є безліч занять, які зараз будуть корисні заради перемоги. Соліст Іван Леньо патрулює столицю з поліцією. Гітарист Олександр Дем'яненко в теробороні. Решта козаків вдалися до волонтерської діяльності. Моїм оружием завжди було слово. Зараз я винужден взяти в руки автомат і захищати свою землю. А це музикант та ведучий Микола Серга, що, як і вся країна, був шокований підлою спецоперацією Путіна. Гибнет мирне населення. Діти, жінки, старики. Під бомбами розрушаються школи, больниці, жилі дома. Сьогодні ночі під бомбежкою погиб отець з друга моєї сім'ї. На час війни футбольні бутси почепили на цвях Артем Федецький в теробороні Луцька. Зброю взяв також захисник Віталій Мандзюк, тренер Юлій Вернедуб і екс-динамівець Олександр Алієв. Я сюди прийшов не для того, то, що от я такий хороший, я там такий попіаряться. Це не піар, поймите. Я це прекрасно для себе зрозумів, що це дійсно настояща війна. Пускай я навіть погиб за цю країну. У соцмережах закликає, аби більше українських футболістів ставали на захист країни. І дивується, що так мало реакцій від світових зірок футболу. Засуджує чоловіків, що хочуть за кордон, і переконаний, перемога України неминуча. Я думаю, що Росія скоро пойме, і пойме, що тут сплочений народ, і тут дуже дружний народ, який буде захищати честь своєї країни. Не тільки Києва, а всієї іменно України. У ріднім Львові до тероборони хотів вступити і Святослав Вакарчук, але місць вже не було. Тому лідер гурту «Океан Ельзи» подорожує найбільш неспокійними містечками країни, які щодня піддаються обстрілам путінських посіпак. І піднімає бойовий дух українців у Києві, Харкові, крім того, в Хмельницьку та Одесі. Ну а сьогодні – в Миколаєві. Добрий день, ми з України. Сьогодні до нас завітав гість, щоб морально нас підтримати. Ну, ми йому дали автомати, він йде на передову. Всім привіт, слава Україні. Велика честь знати цього голівудського актора. Кажуть, що Чак Норріс дзвонить вам за порадою. Ні, не дзвонив ще, але це мій кумір. Ну а для нас кумирами є кожен з українців, що в формі або без залучений до спільної справи. І наближає перемогу, зовсім не ділячись на більше чи менше відомих українців. Сергій Моргун, ТСН, 1+1.